Якби приснилося навіть у вісні, що це відбувається, і жовто-блакитний прапор піднято, і заспівано гімн України, якби таке приснилося, то зі страху би помер у вісні. Думаю, що це був такий Юрій Бочкарьов, який мене взяв двома руками так, і підняв так над собою, він такий крепиш був, і цей каже, я задушу тебе своїми руками. Знову ж таки, я називаю цей феномен кротом історії, який риє, і раптом все радикально змінюється. Поштовх, як ви знаєте, був цей переворот. В ті дні, коли значить, тут оце всеукраїнське національне культурне свято було «Червона рута». Поздравляємо вас з успіхами на вашому фестивалі «Красна гвоздика». Мій вчитель Григорій Савич Сковорода сказав наступне. Все починається з міфів і кінчається політикою. Сєвєродонецьк. Площа Перемоги. Саме тут, 23 серпня 2021 року, встановили рекорд. Коли на фестивалі «Ти у мене єдина» єдиним серцем і устами. 5200 людей заспівали «Червону руту». Я ж тут з'явився в 73-му році. Тут була до певної міри вітрина радянського способу життя. Я жив в інших регіонах, там, на Сімщині, в інших регіонах, в Харкові жив. В магазинах можна було щось купити і купували. Люди працювали на заводах, всі працювали, всі одержували зарплату. От. Їздили на своїх, значить, автомобілях, Запорожець, Південь там, Космос, інші райони піднімаються. І я одержав квартиру, значить, ну, здавалось би, все. Ну, але коли я під'їжджав або підлітав сюди на літаку, то над Запоріжжям червона, бура була, значить, хмара, яка не зовсім я зрозумів, потім тільки зрозумів, що це заводи. І це така обратна сторона того способу життя, який тут був. Тарас Мельник, як директор фестивалю, запропонував мені бути головним режисером всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута» в Запоріжжі. І звичайно, що ми вже через рік дуже активно літали в Запоріжжя і кожен раз верталися
з інсультом нашого сприйняття, тому що ми розуміли, що немає ні української церкви, немає ні такого інтелектуально-культурного осередку. Не хочу образити, бо ми не всіх людей знали, так? Але таке враження складалося. Відбулася, ну, скажімо, денаціоналізація. Писали себе росіянами. І частина українців, болгари, євреї, ну всі, хто... І це з точки зору виживання фізичного було, ну, зрозуміло. Але все-таки, ну, опять говорю, знову говорю, крит історії та карив. Оця тоталітарна система, тоталітарна радянська імперія, яка все робила на один, скажімо так, на... по одному шаблону від Тихого океану до західного кордону, ну, вона була не життєздатна. У кожному будинку, у кожній квартирі стояли ті, значить, іноприймачі, це були точки, радіоточки, які називали вже мій час, я пам'ятаю час з кінця 50-х років, не іначе, як брехунець. Це означало, ну, що народ психологічно, ірраціонально, не розуміючи, скажімо, ідеології, не маючи чіткої альтернативи цьому, але відторгав цю систему. Ще ж перед Червоною Рутою було 500-ліття козацтва. І тут, у Запоріжжі, воно пройшло Дніпропетровщиною, так, могила Сірка Капулівка, там було відзначення пам'яті, це не святкування. А потім вони перебралися сюди і, давайте ж говорити відверто, тут були десятки тисяч народу, якщо не там кілька сотень. Бо відверто є такий факт, що коли перші люди прийшли на Райдугу, то хвіст колони ще не вирушив з Хортиці, а йшли вони через Дніпрогес. Тобто вони навіть не через мости Преображенського йшли, так, де якби було б швидше, але вони йшли через Дніпрогес. І це ж це перше таке явище, коли на території Запоріжжя цього Савкового, Червоного, Заводського, та Запоріжжя пройшли стільки українських прапорів, стільки червоно-чорних прапорів. І це так само дуже сильно вплинуло і на свідомість. Ну, партія готувалася. Вона хотіла до певної міри щинити це, значить, це свято, ну, або якось приєднатися до нього, надати йому такого радянського характеру. Партійні працівники одержали там завдання, скільки там було активістів, щоб вийшли з прапорами чорними. Не чорними, а червоними прапорами. Червоними прапорами. Ну, я бачив, як значить, оцих людей витіснили буквально за 10 хвилин. Вони тікали потім. Їх не били, але вони їх витіснили. Я бачив свого студента, який був в райкомі партії, в якомусь райкомі інструктором. Він потім не згадує цю сторінку свого життя. І значить, він змушений був тікати, якось впав і опирався на цей прапор. Червоний прапор упав на землю, він його держить. І я говорю, от якби в мене був фотоапарат, це був символ того, що от... І тут ці люди, яких безліч. Оце була до певної міри демонстрація. І там було багато наших. Багато наших. Ну, безумовно, запоріжці. Там тисячі, тисячі, тисячі. Кажуть, Запоріжжя десь там на маргінесі було. Не було на маргінесі. В Запоріжжі та ж сама Червона Рута в 91-му. В Запоріжжі в 90-му році відбувся перший всеукраїнський з'їзд солдатських матерів України. Починався Карабах, починалося Вільнюс, починалося Баку, Ферганська долина і так далі. І діти наших матерів, які служили там, писали там дідовщина, там те, там те. І матері піднялися. І от саме в Запоріжжі зібралися матері з усієї України. І прийняли рішення, що ми мусимо наших синів забирати сюди, додому, назад. Наталя Коваленко, це з Тернопільщини, звана Франківщини. Жіночка розулася, а це літо було. От там от походила по камінчиках, да, по воді, і по камінчику бере, каже, оце я повезу додому на Івано-Франківщину і онукам передам, що я була на Хортиці. От така от вона наша Хортиця.
Хортиця, як предтеча, і як благодатна земля для заповідної і заповітної червоної рути. Так що це? Домовина України чи ембріон прийдешньої волі? Ми мусили розвісти по всьому Запоріжжю, оскільки воно не таке ще маленьке, то, в принципі, радіо, телебачення не надавало великої ваги цьому фестивалю, якось все воно замовчилося. То або така от наша агітація від серця до серця, кому сказав, ти можеш сказати іншому, або такі-то агітки. Ну, найчастіше ми їх на зупинках розкрили. В принципі, на той час зупинки – це громадського транспорту, нічого не було. Було те місце, де обов'язково збиралося найбільше людей. Хочеш, не хочеш, все тобі в очі буде кидатися. Інша справа – як вже ти це сприймаєш. Але мусиш знати, що у нас в Запоріжжі відбувається другий всеукраїнський фестиваль «Червона рута». Задум, скажімо, відкриття був, ну, на той час не тільки для Запоріжжя. Ну, це моя була ідея, як режисера головного, так, побудувати це такий період. Ну, так чи інакше, хотілося сказати, що і запорізьке козацтво, до нього теж була історія в Україні, так? Тобто, і, власне, ми дійшли до скіфів. Завжди в фестивалі ми задіювали, сьогодні ми називаємо це волонтерів, тоді, можна, ще слово модним не було волонтер, але ми студентство Запоріжжя, бо це була величезна масовка, яка, в принципі, виходила за, в супроводі трьох коней. Коні всі мали певну мазь, скажімо, чорний кінь означав рок-музику, гнідий кінь – поп-музику, білий кінь – авторську музику. Приїхало дуже багато представників з усіх областей України, так, які перед тим відфестивалили в Чернівцях. І всі, за великим рахунком, в 91-му році, коли була «Червона рута» в Запоріжжі, всі вже розуміли, що це за фестиваль. Коли в Чернівцях співали тоді ще не гімн, але за факт, да, український національний славень, вже всім було зрозуміло. Звичайно, що в нас була мета. Крім цього, це підняти жовто-блакитний прапор і заспівати гімн України. І уявіть собі, що в день проведення ми приходимо на репетицію. Два флагштоки, ну, завжди був флагшток червоного прапора радянського, ну, і радянсько-українського прапора. Метр півтори – це все було, трос був під замками, отакими колодками, опоясаний, щоб, в принципі, його неможливо було, ну, потягнути і все. Ми вже ніби погодились про те, що прапорів ми рухати не будемо, бо ми вже, ну, не справимося з ними. А от коли заспівати гімн, чи на початку, чи в кінці, все ж таки перенесли в кінець, тому що були попереджені строго настрого. Якщо ви почнете гімном, буде все електропостачання вимкнуто, і ви фестивалю не проведете. 30 років тому, мені було якраз 15 років, і моя хрещена мати запропонувала мені взяти участь у фестивалі як волонтер. Я, звісно, сказала «да». Звісно, я дуже хочу взяти участь у цьому фестивалі. І це було складно, тому що цього літку ми з татом вирішили працювати в садах Цимежу. Це була відпустка, літо, і ми там вставали десь о 5 ранку, їхали там на Хортицю, збирали, допомагали збирати врожай на Цимежі. І після цього я швидко бігла додому, переодягалась і брала участь у репетиціях. На стадіоні було відкриття самого фестивалю. Це було так дуже для нас відповідальний такий шлях. Ми там було багато репетицій. Ми були в скіфському одязі. Кожен учасник через одного ніс або воду
глечику або свічка, здається, була. Ми настільки прониклись от важливістю цієї ідеї, що навіть там такі горді йшли от з цими глечиками, що навіть не посміхались. Ну от так от все це було для нас важливо. І от ви не повірите, що таке щасливий випадок, але я це тепер мистецтво називаю енергетичний потенціал людського «я», підсвідомого «я», так? От стомлено, спершись на флашток, я взяв двома пальцями трос, і він на сантиметр порухався. Я ще раз його взяв, порухався. Ну, звичайно, це важко, бо, в принципі, так можна зробити разів 10. Я до Тараса Мельника кажу, він рухається. Де прапор? І ми мінялися один з одним, повісили прапор, і отак по сантиметру, до кінця відкриття концерту «Червоний рут» фестивалю в Запоріжжі, прапор був піднятий. Власне, от я не пам'ятаю, хто з них. Думаю, що це був такий Юрій Бочкарьов, який мене взяв двома руками так, і підняв так над собою. Він такий крепиш був, і цей каже, я задушу тебе своїми руками. Звичайно, ми так розуміли, що в них було засідання нічне або обкому партії, тому що на наступний день нам заборонили проведення конкурсу в Палаці спорту. За те, що ми, в принципі, як вони називали, що ми хуліганили, так? І ми на один день, в принципі, мали затримку, ми не відразу почали. І десь через тиждень до мене підбіг подружка, з якою я навчалась у школі, прийшла і сказала, ти знаєш, що ваше фото опублікували у журналі. «Радянська жінка» журнал тоді називався так. Ми так здивувалися, та ні, це не я, але зараз принесу. І от тоді вона принесла журнал, дійсно це була я на фото, на обкладинці. І мама з татою побігли і там у сусідніх кіосках скупили усі журнали. Журналістський вулик Червоної Рути годів тут. Тодішній ДК Октябрський, у якому проводилися обласні відбіркові тури, у серпні 91-го стає інформаційним центром, відправною організаційною точкою, а ще вмістилищем всіляких сміливих молодіжних імпрес, літературних, художніх, театральних, які розхитують октябрський фундамент міста. В 91-му году я якраз виконував обов'язки художественного руководителя Дворца культури Октябрьский. Вот, и на мою долю якраз пришлось принимать коллективы Червоної Рути. Приехал очень интересный театр с Польши. Они поставили спектакль на сцене, который без зрительного зала. Ну, это уже была новизна европейская. У нас еще такого не показывали. Надо было там в постановочной работе помогать полякам. А вот это надо было сделать, это надо было, это. Но когда и зрители были на сцене, и спектакль проходил на сцене, в черном кабинете, и тот спектакль, который они показали, это было очень авангардно, очень интересно, очень хороший спектакль был. Ну, зритель с восторгом это воспринимал. Это молодость. И звідти ж и відчуття, відчуття свята, відчуття любові до всього, до всіх. Молода газета тільки почала. Ще й немає року, як вона була. Колектив такий справжній, бойовий. Любі друзі, Міклашевський Володимир, Інга Естеркіна,
Володимир Шеремет. Це не, ну, Слава Тарасенко, це не перевершено. І такий фестиваль, і таке враження, що Запоріжжя стало центром України. Всі з'їжджаються, всі ці, воно по вечорам працювали до 12-ї, до 1-ї, як все, тим паче друкувалися мені. У нас ще не було лабораторії тоді, газета наша тільки ставала. Я закінчила музикальну школу, моя мама музикант, і папа, і всі музиканти. Так що я тоді почала писати і спілкуватися з запорізькими музикантами. Зі студією «Рінг», з Миколою Середою, з Аліком Михайленко. Працювати із оргкомітетом почав тоді перед «Червоною рутою», приїздали як, ну, як розкрутка була. Да. І от я пам'ятаю, брати Гадюкини тоді приїхали, були на нашій фестивальній площі, виступали. І от з цього почалося в мене знайомство. Ну, що попросили фотографії. Мені попросили, я так розумію, це, мабуть, через Наталю Кузьменко, тому що вона із цим бомондом спілкувалася, і запросили вони, і я, ну, як ці фотографії передав, вислали. Я не міг подумати, що вони підуть в Канаду, в Америку, де ще. А знімок гарний такий був, об'ємний, товпа народу, натовп, і якраз контровий таке світло. І я за сценою стою, ще широкий кут, всі артисти, і головний Гадюка повертається до мене. І щось таке, ну як співає, руки підняв, да, і воно сонце контрове б'є, такий гарний знімок вийшов, чорно-білий, ну гарний. І вони пішли тоді, вони ж мені дзвонять, каже, гонорари. Я кажу, та хай, каже, вам будуть фонд. А потім з'явилася брошурочка ця, і написано «Володимир Шеремет, правда, не Запоріжжя, а Київ, спонсор фестивалю». Відбіркові тури відбувалися в палаці тоді Октябрський, він називався, жовтневий, в березні і в квітні 91-го року. Ми пройшли відбіркові тури. І перший, і другий, і в фінал, який мав відбутися в серпні 91-го, «Червона рута» проходила з 10 до 18 серпня, от пройшло 9 виконавців від Запоріжжя. Наші музиканти дуже гідно виступали, я пам'ятаю, і не тільки наші групи, а й от такий дует Гілея, як Андрій Бісітов і Вітя Щербаков, вони співали тоді «Козаки в дозорі». Може, вони і, ну, я не знаю, може, не дотягували на взгляд журі, на погляд журі, але для нас, «Козаки в дозорі», це було про нас. Це була пісня про запоріжців. І ми б сприймали її на ура. До этого я работал в проектном институте и познакомился с замечательным скульптором Владленом Дубининым, который создал замечательный памятник, он так и называется, «Казаки в дозоре». Да. И сразу возникла идея все-таки воспеть это. И мы, когда познакомились с Андреем Беситовым, нашим прекрасным поэтом-песенником, написали несколько песен специально на «Червоную руту», чтобы они прозвучали. Эта песня была на слова. На кургані Хортицьким козаки в дозорі, козаки в дозорі у віка. Гей-гей! Мені мама принесла, купила газету «Літературна Україна», де була підбірка віршів Дмитра Павличка. Це було 17 січня 91-го року. І там цей вірш, навіть два вірші, я їх поклав на музику. Я вже готовий був, цей вірш настільки збігся з моїм, зрезонував з моїм внутрішнім станом. І відчуття, що люди відчували, тобто відчуття суспільства цього. Написалася мелодія дуже легко. А чому ще? Тому що я музикантом був, служив у військовому оркестрі Міністерства внутрішніх справ. От. І ми грали гімни. Гімни СССР, УССР і так далі. Тобто я знав, як ці гімни складаються, я знав, що там заспів такий кварта в вокалі треба бути. Ну і широка, розлога мелодія, воно народилося. І ми почали репетиції з групою «Анатоль» готуватися до «Червоної рути». Я не сам, а Ірина Олександрова і Юлія Куценко зі мною, учасниці групи «Анатоль» на той час. Їм було зовсім 15-16 років. Для них це було просто дуже, дуже цікаво все і вперше. Оце молодіжний
напрям, там рок, поп і так далі, тому подібне. А з іншого боку, наповнилося саме українською ментальністю. Ну, як на мене, це і нас, запорожців, і поза межами Запоріжжя, бо це все український фестиваль, справив доволі великий вплив. Пригадую от глядачів, це було дивовижно. Тиша була надзвичайна, слухали уважно кожну пісню, кожне слово. І це такої реакції рідко можна почути чи побачити. Було очевидно, що публіка голодна на таку нову музику, на нове слово. До 15 років я взагалі жив як абсолютно нормальна, незіпсована запорізька дитина. В світі дуже рідкісних зустрічей з українською мовою, не кажучи вже про сучасну українську культуру, сучасну на той момент. А на рік проведення фестивалю «Червона рута», це ж вже мені було 15, якось так все збіглося в часі, і цей фестиваль, і це моє дорослішання, і цей внутрішнє питання «Хто я?» і оця музика як протест, спротив, що дуже класно накладалося на оцю підлітковий стан, протест. Співали українська. І особливо, значить, коли там виступив наш земляк, це був вибух Анатолій Сердюк, коли він заспівав пісню «Вставав і Україна». І раптом, значить, він став символом до певної міри. От. І ця пісня стала однією з пісень, які претендували за найкращу пісню року. І це в Радянському Союзі, в Радянській Україні. І там вже був прямий заклик. В Європу йдіть, вставайте, незалежна Україна. Подалі від Москви. Вже абсолютно точно було закодовано все, що, так сказать, що потім говорили. Я помічав оці революційні настрої по своїх ровесниках. То не по всіх, звичайно. От в моїй школі це загальноосвітня російськомовна школа. Але я пам'ятаю, що я і Аня Хомчик, яка тоді теж була причетна до цих фестивальних подій, ми стали виключно українськомовними людьми. То, що Анатолій Сердюк зробив, це не перевершено. Це я як згадую цю сцену. Толя такий, Боже, як той, не знаю, як факел такий. А всі з флагами, всі почали флагами розмахувати, всі підспівували. Це було так моцно, так щиро, на такому високому підйомі. Тоді з'явилася дуже прогресивна газета «Запорозька Січ», яку очолив Анатолій Ланчик. Він почувши мою пісню, він настільки перейнявся і хотів мені допомогти, що напередодні відкриття «Червоної рути» вийшло число газети з моєю статтею про мене, з текстом цієї пісні. І він зробив додатковий наклад, тираж, 300 примірників, які розклали в юності на стільцях, щоб люди бачили, читали, співали. І от коли я виступав і співав цю пісню, на першому куплеті запальнички запалили, і потім почали вставати. Оце я вперше відчув, що під цю пісню люди стали вставати. І в мене таке було відчуття, що я от зараз злечу над сценою. А третій куплет взяли вони ці газети і вже співали разом зі мною. Вставай та здіймай. Вставай, та кайдани порви, дай познак ясніший от грому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому. Я думаю, що Толя, який
Може, і не відчував тоді, що він зробив. Не усвідомлював так, і що він перегорнув сторінку, що він з своєю піснею перегорнув сторінку в історії. І в Запоріжжя вже було інше. Палац спорту «Юність». Не перейменований, хіба перепривласнений. Зараз, тоді, сцена, де відбуваються головні пісенні змагання «Червоної рути 91». За критеріями індивідуальності і неповторності, новизни і сучасності, національної визначеності і самобутності. Були грандіозні декорації, якщо б на цей час, мені здається, і Москва такого не робила. Так? Тобто на всю сцену Палацу спорту урбаністичний такий ландшафт Запоріжжя. Все це було зроблено з оскла, яке навіть його не виробляли в Україні, по якому можна було ходити, яке можна було підсвічувати. Там було зроблено пороги Дніпра, текла вода. Тобто жива вода текла по цих, створювала цю атмосферу. Все це виглядало дуже грандіозно і сучасно, і стильно. І в Запоріжжі, от навіть технологічно, «Червона рута» набула такого розмаху, це просто був як фестиваль світового вже рівня. Вже в урбаністичному місті. Це така мега-фестиваль. Я пам'ятаю, що були якісь цілі делегації музикантів з Англії, пам'ятаєш, Джек приїжджав і інші, які були присутні на цьому фестивалі. Коваль був. Зенон Коваль з Бельгії, дипломат відомий наш український. Тобто, надзвичайно це було. Знімало телебачення, дуже багато всього. Світло було прекрасне, звук шикарний, розкішний звук із Польщі. Тобто, все виглядало на найвищому рівні. І воно так звучало, воно таке було. І ми всі були молоді, натхненні, і це натхнення давало Запоріжжя. Оця краса якогось того, що ми вже сформувалися як музична нація, власне показало це Запоріжжя, що ми вже інакше виходили на сцену безліч гримерок. Ми вже не перевдягалися, як в Чернівцях в парку, а все-таки були гримерки, і їх було багато, і там вже були навіть розписані, підписані, хто де. Це було для мене взагалі, я не знаю, як і за якимось таким далеким-далеким кордоном. Але це показало, нас слухали от всі ті музиканти, які приїхали з-за кордону, вони також не могли напитися цієї музики, вони слухали відродження української культури, української молоді, української музики, і Запоріжжя в цьому плані. І так дало багато дуже. І вони, до речі, тоді казали, що української музики дуже велика перспектива. Тобто ми ще були дипломатами. Дипломатами були. І, і якщо взяти, що тут в Палаці спортів фестиваль, живе наметове містечко своїм життям, живе Палац Жовтень своїм таким молодіжною тусовкою, дискотекою, різними програмами, то це був справді такий національний десант такого, я би сказав, найвищого гатунку. І молоді Запорізької просто було море. Це багато про що говорило, про те, що ми правильно вибрали, що ми правильно працюємо, йдемо в тому напрямку і так далі. Стадіон так стадіон. Жовто-блакитним феєрверком в прямому і переносному значенні слова мав стати заключний гала-концерт суперфіналістів «Червоної рути 91-го» на цьому, тоді більшому за розміром і з іншою назвою «Металург» стадіоні. Пісня вразила, і Тарас Мельник, директор фестивалю, сказав, що нас настільки вразила, що ця пісня достойна завершення
завершувати наш фестиваль на стадіоні. Але на той час все Запоріжжя було обліплено, ще бікбордів не було, так, але було обліплено цими транспарантами «Голосуємо за СССР», бо тож це ж референдум будувався. І, звичайно, що ми не могли це обійти, ну, просто не мали права це обійти. Самим фестивалем ми вже не могли ризикувати після відкриття. Ми розуміли, що нас тут же закриють і вже виселять з міста, і все. І тому ми цю, якби, родзинку залишили на фінал. Ми продумали таку акцію, щоб розкинути над Запоріжжям листівки, що молодь голосує за незалежну Україну. А поміж тими листівками ми, звичайно, просто запрошуємо на закриття фестивалю «Червона рута». Ну, влада ж залишилась комуністична. КГБ працювала. Зважуючи ситуацію, приходило до висновку, що зірвати це гірше, ніж дати пройти. Власне, нас з Тарасом Мельником викликав Михайлик. І вже дуже наказовому це все було денервовано так вже, бо фестиваль, вони бачили, що він робить, що він міняє всю їхню політику, так, до цього напрацьовано. І він сказав, що ми принесли зараз кілька пачок тих листівок, що він на них подивився, ми їх принесли. Потім він викликав пілота гелікоптеру і запитав його перше питання. «Ти видел когда-нибудь живих бандеровців?» Той віддав честь і сказав «Нет, никогда». І Михайлик сказав «Ось вони живі перед тобою». І, власне, він не знав, як реагувати. Той йому дав завдання, щоб він кілька листівок витягнув з будь-якого цієї упаковки. І тут наші серця, звичайно, зупинилися. Ми зрозуміли, що у нас закриття – все. І він витягує десь там 5-7 тих листівок, і там якраз в тому моменті, де «Червона рута» запрошує на закриття фестивалю. І, власне, коли ці листівки були розкидані, це знову був шок. Це був шок знову для цих партійних діячів. На фінал з'їхалися найвідоміші наші політики – Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Микола Поровський на той час, Лесь Танюк, який очолював театральних діячів спілку, Павло Мовчан, який потім просвітив, Степан Хмара. Всі депутати і політики, яких я бачив по телевізору, і вони всі були на цьому концерті, і коли я проспівав цю пісню, на сцену вибіг В'ячеслав Чорновіл. Мене обняв, руку потиснув, я дивлюсь, невже це Чорновіл? Я ж не знав, що він там на трибуні. Верніше, говорили, що вони там, але він до мене прибіг після цієї пісні, витягнув з кишені кишеньковий годинник і сказав, це тобі приз від Народного руху України, привселюдно. Все це зафіксували газети, телебачення. І запросив мене на трибуну. Стадіон був заповнений, біля стадіона були заповнені, і люди між собою говорили. Там приїхала сюди вся ця наша національна еліта. І вони вільно ходили, вони вільно спілкувалися, до них люди підходили. Павло Михайлик. Він потім в спогадах, коли 25 років було, в спогадах брали в нього інтерв'ю Ірина Єгорова з «Індустріального Запоріжжя». Він розповідав про це, що салют, не знаю, з яких причин, але так давили ці депутати і своїми ксивами, своїми квитками, і погрожували, і все зійшло. Я потім, я подумав, зробимо салют, ну що ж, навіщо доводити до конфронтації? Все, і салют був. Росія. Ресторан. Тут феєрверками запалювалися ночі Червоної рути. Працювала окрема локація фестивалю «Нічна кав'ярня». Зараз символічна Росія виглядає саме так. Як ілюстрація контрасту, висоти, святкового піднесення, яке тої ночі відчували всі, хто відшукав Червону руту у Запоріжжі, і гнітючого похмілля наступного ранку, 19 серпня
91-го. І я повернувся вночі, ми там лягли спати. Вранці ранку мені телефонують з військової частини. Включи спочатку телевізор. Я включаю, а там Лебедіне озеро і ГКЧП. І я тоді достаю телефон і кажу дружині: Люба, а я, мені ж Чорновіл казав, а як він міг знати? А, Боже, а що тепер? І тут мене, значить, викликають військову частину, казарменний стан. Ага. Я кажу, ну все, це мене там пов'яжуть. Любочка, давай, готуйся. Чи нас сам їду і думаю, вона плаче, почала плакати, кажу, та не плаче ще. Закінчиться сьогодні рута. У мене дружина з сином і з племінницею маленькою. Я до телефону, телефон чомусь не відповідає. Ну, в принципі, це не дивується в готелі, так. Я виходжу з номером, біля дверей чергує міліціонер. Зайдіть в номер. Що сталося? Зайдіть в номер. І вмикаємо телевізор. І все розуміємо, що сталося. Ну, і тут найважче. Ну, найперше, треба відпровадити дружину з дітьми. 19-го у нас був квиток на поїзд на Київ. Так, ми всі на пероні стояли, нас було дуже багато. Хлопці провожали своїх там когось. Чоловіки чомусь, я пам'ятаю, залишалися всі. Вони відчували, що вони, мабуть, продовжать боротьбу якимсь, будь-яким способом. А жінок відправляли і дітей. І я пам'ятаю цей поїзд, цей перон, цю тривогу всередині. Ну, всю ніч ми говорили, весь вагон не спав, ми всі між собою розмовляли і чекали, що буде. Ми вже попрощалися як перед тюрмою. Щоб ви розуміли, теж, хоча сил вже ніяких було на сантименти, бо Червона рута вимучила ті всі, не тільки, як кажуть, підготовка і проведення, але й ті політичні всі факти, які я зараз назвав. Ну і ти залишився сам в номері. Взагалі такий момент був і страху, і щастя, тому що щось таке, ми розуміли, змінюється. Що щось назріває. Що буря таки буде, і що назріває якась така, і що ти причетний до цього. А з Анатолієм Ланчиком він мені залишив телефони, і, ну, в мене були телефони. І я не пам'ятаю, чи я йому телефон, чи він якимось чином зв'язалися. І він каже, що газета наша вийшла без звернення ГКЧПістів. Це єдина газета в Запоріжжі, яка спротив зчинила. І там 20 депутатів міської, здається, тільки міської ради. Так. Це ж була газета міської ради. Так. Вони виступили з протестом, щоб не підкорятися цьому. Я пам'ятаю, як загорілися прям шалом очі Марічки Бурмаки, коли до неї підійшов Толі Калінченко і сказав: «Мері, ти пам'ятаєш, що було з Віктором Харою?» Він же гітарист, не грав на гітарі, йому одрубали руки. Я, господи, прости, це дуже несмішно, але якесь таке от відчуття цього, що може з тобою щось статися, але ти все рівно вистоїш, ми абсолютно були переконані. І на закриття був напій український, бо всюди ж була столична, так? І ми замовили два бідони, які для молока, ми замовили медовухи. І вона стояла в моєму номері. І раптом мій погляд зупиняється на твох бідонах. Я відкриваю, воно дуже гарно пахне, солодке. Набрав стаканчик, випив. Я не знав, що після буде. І я так дві сіромови як випив. Мені здається, що я добу не пробуджувався. Історія, вона інколи робить такі повороти, в які не встигає, скажімо так, вписатися людина. Є інерція, якесь мислення. От. І не всі були готові, до цього. Не то, що визнати це, а очікувати це. Значить, задати собі мету. От. Незалежність. Так, якось Запоріжжя нам дало всім, я думаю, не тільки нам, як виконавцям, а багатьом дуже відчуття от твоєї персональної відповідальності за те, що відбувається в країні. І знову мені постукали в двері вже в номеру. І міліціонер мені каже: «Собирайтесь,
Ну, я справді подумав, що куди. Я хотів сумку забрати, сумку оставити, залишив. І він мене веде, провів до міськради. Я відчиняю двері, а Юрій Бочкарєв сидить за столом і каже, ну що, іспугались? Пауза, а я не знаю, як реагувати. Але ще в Москві ще все, в принципі, нічого ще не закінчилось, так, цей переворот. І він каже таку фразу, плохая оперетка, а ви її іспугались, бандеровці. А ваша медовуха ще є? Я кажу, є в мене номері. Медовуха стоїть, чекає. Ну, це в другий раз. Как раз віддохни і поїдеш через день, поїдеш домой. І все так, як він сказав. Феномен до сих пор не то, що не можуть пояснити, але який до певної міри ірраціональний. Коли і 24 числа вся Верховна Рада влада, за виключенням 4 там чоловік, в тому числі одного нашого, так сказати, Причкіна, депутата, значить, він був секретар, один із секретарів обкому партії, значить, ну і з інших регіонів проголосували проти, а всі проголосували за. Проголосували за ті, хто боровся за автономію, незалежність України, за її свободу, і ті, хто гнобили цю автономію і свободу, проголосували за. Залишається в історії, що це акт загальнонаціональної згоди. І воно, власне, так відповідало отим щоденниковим записам батька, що ми поїхали в Запоріжжя, заспівали його пісні, наче пробудили якусь силу. Так. І в собі, і в світі, можливо, невидимо, можливо, навіть ніхто не знає, що якісь ці тектонічні пласти почали рухатися завдяки словам Станіслава Тельнюка, але це як відгук, як відповідь на його щоденниковий запис. І мої діти доживуть до незалежності, тобто і мої діти це побачать. Погляду вже сьогоднішнього дня і тих червоних рут, які проведені, а я вважаю, що їх було проведено так, ну, по-справжньому, як задумалося, 5. Чернівці, Запоріжжя, Донець, Севастополь, Харків. І після цього, по суті, можемо підвести різку під першим етапом червоної рути, яка перейшла в інший етап, то червона рута свою місію виконала. Свою місію він виповнив на всі 100%. А це саме головне за 30 років. Це вже цілий пласт, це ціла епоха української музики. Современний притом. Нічого не потерялось, нічого не ісчезло. Це саме головне, що є будущее. Фестиваль, який вже відбувся в Запоріжжі, з пульта фіналу, гала-концерту, є запис, його видали в Канаді. І наразі ми зараз маємо хоча б компакт-диск, де збережено виступи фіналістів, бо дійсно злам пройшов, ми стали незалежною країною. Цим зламом, да, ми відкрили доступ до звукозапису, тобто пішла хвиля вільного тиражування, хоча б у вигляді магнітоальбомів, які можна було купити потім на Хрещатику. Ти приїжджаєш і там на розкладках можна було купити оці касети, потім привезти і сказати, о, у мене є запис там, і ВВ, там, і брати Гадюкіни. Я пам'ятаю, коли я вперше купив платівку братів Гадюкінов, ми хлопці з Бандерштату, я зараз її маю і слухаю її, вона ще навіть не запилена. І для мене це як так сталося, що ну, за радянських часів її б ніколи не пропустили до студії звукозапису. Тільки завдяки зламу і тому, що ми стали незалежною країною, ми почали трансформувати нашу культуру в інший бік. Що після «Червоної рути» я став таким фанатиком цього фестивалю. І коли я вже працював на Радіо Юніверс, я навіть був акредитований на запорізькій відбіркові конкурси «Червоної рути». І я зараз так от згадую, скільки було запорізьких музикантів на різноманітніших жанрів, форм музики, які приходили на ці відбіркові, і вони давали такий звук, і вони давали таку неймовірну енергетику, і дійсно було з кого обирати.
І цей фестиваль був дійсно потрібен, і це давало їм якийсь поштовх, ну, в майбутньому, бо скільки ми знаємо виконавців, ну, крутезних, та яких уже, на жаль, так багатьох і немає, але вони починали з «Червоної рути». Для мене «Червона рута» – це квітка, яку я знайшов. Мені пощастило її знайти. Для мене це знаковий фестиваль, бо він має коріння ще якби в радянському минулому, коли почалися перетворення, зміни на щось нове. І дуже знаково те, що вони почалися в Чернівцях. І ми в 2019-му на 30-річчя, на знаковому, в Чернівцях стаємо теж лауреатами. І я свідомо це робив, бо майже всі музиканти, яких я поважаю, свого часу були учасниками, фіналістами, лауреатами. Тобто шукали, але знаходили врешті-решт. Або хтось просто відправлявся в пошук себе і тої квітки, яка є творчість. Да? Тобто, що творчість? Це ж якась як рослина, і за нею треба доглядати. Вона може вмерти, її можна загубити. А вона може розквітнути і може принести якісь плоди навіть. Четвер, в 95-му-6-му роках уже «Вставай, Україно» я не співав, бо де я не пропонував, вже мені режисери казали, ні, не треба, не треба. Тобто настрої суспільства змінилися, і я це відчував. Але в 2004 році на Майдані ця пісня знадобилася. Я її співав в Києві, пряма трансляція була, «П'ятий канал». А в 2014 році теж я співав. Не знаю, може ще прийде час, коли вона буде потрібна. У нас не стояло задачі іменно отримати там перші місця. У нас наша задача була, ну, ми собі ставили зовсім іншу. Ми відчували, що ми український гурт, і участю в подібних, в будь-яких подібних заходах, концертах або фестивалях ми намагаємося просувати, розвивати українську культуру. Ну, бо це такий, ну, на мою думку, це музичний, культурний фронт, який так само, ну, війна не закінчена, і треба підтримувати цей баланс. Є військова груба сила і є культура, яка повинна це підтримувати і давати оцю опору, щоб люди розуміли, заради чого ми взагалі-то це все робимо. Ну, і по суті, я вважаю, що це справедливо, тому що, ну, ми захищаємо себе і своїх. Ми ж нікого не нападали і не хочемо брати у когось щось, але й свого не віддамо. Україна показала, що вона єдина Україна. Пересилила відчуття і національної єдності, і ну, відчуття, ну, того, що у нас повинно бути майбутнє. І що це майбутнє пов'язане саме з Україною незалежною. А все це в комплексі називається, що з'явилось те, що вчені називається нація. Тобто єдність людей, які різні по своєму, по своїх характерах, по своїй соціальному стану, по своїй історії, персональній історії, індивідуальні, а яких об'єднує відчуття, що це їх країна, що це їх держава, держава їх, їхніх батьків і, найважливіше, їхніх дітей, значить, і внуків.